Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. На Миколаївщині вантажівка зіткнулася з мікроавтобусом. Є травмовані. Завершилися збори бійців територіальної оборони. У обласній лікарні відбулись навчання рятувальників. Сьогодні на трасі Ульянівка-Миколаїв поблизу села Баловне, що у Новоодеському районі Миколаївської області, зіткнулися мікроавтобус та вантажний автомобіль. Водія «Мерседес» затиснуло конструктивними елементами автомобіля. Далі пряма мова речниці Нацполіції Антоніни Лашти. Наслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир мікроавтобусу госпіталізовані, а керманич вантажівки зазнав незначних тілесних ушкоджень. Відомості про події внесені до журналу єдиного обліку за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Усі обставини та причини автоаварії встановлюються. Наразі на місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група поліції. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували водія мікроавтобусу. Його разом з пасажиром передали медикам. На місце дорожньо-транспортної пригоди виїхали бригади центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Лікарі негайно додали всю необхідну першу медичну і домедичну допомогу, і двох пацієнтів було транспортовано до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Два пацієнти там зараз знаходяться, це два чоловіки, один в стані середньої важкості, у нього забої та садна. Інший пацієнт, теж чоловік, він у важкому стані. У нього політравми, стан його оцінюється як важкий. Зараз медики надають усю необхідну медичну допомогу для того, щоб пацієнти якомога скоріше стали в строй і одужали. Водієві вантажівки працівники медслужби надали першу допомогу на місці. Від госпіталізації він відмовився. На Миколаївщині завершилися збори бійців територіальної оборони. Керівники 191-го окремого батальйону привітали військовослужбовців та підсумували навчання. Слава Україні! Героям слава! Вітаю особовий склад 191-го окремого батальйону територіальної оборони. Завершенням навчальних зборів. Слава! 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 Для 30-річного Артема Фадієва це другі збори. Вперше брав участь у навчаннях у 2015 році. Говорить, рівень підготовки покращився. Медики наші розповідали багато нового. За ці 4 роки дещо змінилось. От я обновив свої знання з медицини. Нове було ще зі зв'язком. На тих зборах нам мало про це розповідали, на цих вже більше і більш поглиблено це все було. 43-річний Валерій Братушкін протягом 10 днів відповідав за продовольчий підрозділ. Чоловік каже, це не менш важливо, ніж відпрацювання бойових навичок. Мабуть, все ж таки бойову завдачу, яку розповідав вам і командир батальйону, і офіцери на нагородженні, я, мабуть, не виконував. А виконав іншу задачу, яка, на мій погляд, не є найменш важливою, а, мабуть, дуже важливою. Було складно. Ми забезпечили харчування особового складу цього батальйону. А особовий склад підрозділу мого вірного був зібраний з різних військових комісаріатів. Хлопці були підібрані добрі, колектив ми якось спрацювались. Було складно, але завдяки їх старанням, моїй наполегливості, ми задачу справились, я вважаю, добре. Командир 191-го окремого батальйону територіальної оборони Дмитро Михайличенко говорить, бійці з поставленими задачами впоралися. Поставлені завдання командування були виконані на 100%. Всі, хто не служив, прийняли військову присягу, пройшли бойове злагодження, всі відстрілялися, за всіми була закріплена штатна зброя, в принципі, і все.
Після нагородження бійці повернулися до казарми, аби здати однострій та зустрітися з рідними. Тепер резервісти можуть повертатися додому. Нагадаємо, збори розпочалися 28 серпня і тривали до 6 вересня. Протягом цього часу бійці відвідували заняття з медицини, тактичної, інженерно-саперної та вогневої підготовки. 4 вересня бійці відпрацювали оборону стратегічно важливих об'єктів, зокрема на залізничному вокзалі та Інгульському мості. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На території Миколаївської обласної клінічної лікарні Миколаївської міської ради рятувальники провели навчання. Відпрацьовували дії пожежно-рятувальних підрозділів під час пожежі. За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки в палаті номер 1 на 2-му поверсі гастрологічного відділення виникла пожежа та сталося щільне задимлення в коридорах з 1-го по 3-й поверх. У нас обласна лікарня, Київський 1, 2-й етаж, в 1-й палаті пожар. Горить телевізор і кровать. З лікарні евакуюють людей через вікно. Обговорення тактичних завдань триває в умовному штабі. Від ДСНС до навчань залучали 6 автомобілів та 21 рятувальника. Увага всім, я начальник штабу. Ліквідація умовної пожежі, збір ПТВ. Як чути прийом. Ніна Булах, новини на Суспільному. Серветки, рушники та сорочки. У краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка майстрині з міста Первомайськ Жанни Семененко-Руських. Свою першу вишивку Жанна Семененко-Руських виконала півсторіччя тому. Зараз жінці 72 роки. На виставці представила 27 авторських робіт за кольором та візерунком, притаманних для південно-східного Поділля. Миколаївщина – це географічна назва, а етнологічна назва – це південно-східне Поділля. І оскільки найдавнішою культурою, яку тут при розкопках знайшли, це трипільська культура, то Трипілля мало свої кольори, це пастельні кольори. Через те вони лягли в основу проєкту «Барви та знаки Трипільського степу». Білим на білому майстриня вишила свій улюблений комплект – сорочку та спідницю для старшої онуки Софії. Вона в цьому році захищала диплом, захистила на відміну з відзнакою з рекомендацією в аспірантуру. Зараз дає екзамени в аспірантуру. І я їй зробила такий подарунок – сорочку і спідницю. Сорочка білим по білому, використані білий, два кольори – білий теплий і білий холодний в сорочці. Ну, а на спідниці – пастельні кольори. 38-річна Катерина Ткаченко у вільний час вишиває хрестиком. Прийшла на виставку, аби подивитися на роботи досвідченої вишивальниці. Дуже сподобалось, це щось надзвичайно чарівне. Я вишиваю, але вишиваю лише хрестиком. Такої техніки я не володію нею. І мені здається, що це стільки душі вкладено в ці всі роботи, стільки сил, стільки очей, можна сказати так. Це надзвичайно, я вражена. Захід відбувався в рамках виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» від творчого об'єднання «Прибужжя». Виставка унікальна, тому що майстриня віртуозно володіє голкою. Роботи усі оберегові, адже вони усі відшиті, скажімо так, відроджені зі старовинних орнаментів, зібрані в авторські композиції. І саме так ми сьогодні бачимо оберегові вишиванки, старовинні козацькі рушники і різні побутові речі. У Жанни Семененко-Руських 18 учениць. Окремий стенд «Сорочку мати вишила мені» представлений 5 роботами 3 з них. 42-річна Анастасія Рябикіна має болгарське коріння, тому вишила сорочку для свого старшого сина за болгарськими та українськими мотивами. Безперечно, я не хотіла калькувати, тому я взяла конюшинку. Це у мене голубого кольору на сорочці є така конюшинка, вона 4-полісткова. І така була основа. Але оскільки вже більше 200 років наші прародичі живуть в Україні, то безперечно, дубове листя як символ сили чоловічої, я теж його поклала. Величезна для мене це була робота, приємна, натхненна. Виставкою Жанни Семененко-Руських завершився 4-й виставковий цикл «Нові імена Миколаївщини». Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Більшу інформацію дізнавайтесь у наших наступних випусках. Побачимось о 19:00.